Путін зараз шантажує світ, шантажує розташуванням саме в Білорусі ядерної зброї. Справа в тому, що для того, щоб наносити враження по країнам НАТО, не обов'язково от Білорусі розташовувати ядерну зброю. От вона на сьогоднішній день має дальність відправки, умовно кажучи, боєзаряд ядерної головки набагато більше, ніж є кордон Білорусі з країнами НАТО. Тому це така, знаєте, гра от м'язами, ядерними м'язами, які Путін сьогодні робить перед певними процесами, перед певними подіями.